Її не можна купити, ніде взяти, якщо не прийде донор і не здасть. Йдеться про кров. Протягом останнього місяця у Дніпрі не вистачає донорської крові. Усе через коронакризу. Дефіцит відчувають, зокрема, у онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні. Медики зазначають, інколи доводиться обирати, кому рятувати життя. Батьки ж маленьких онкохворих у постійних пошуках донорів. Чому кров зараз цінують як золото та як врятувати кілька життів за півгодини, наша Лада Донець знає. Ще місяць тому до обласного банку крові приходили по декілька десятків донорів щоденно. Зараз 15-ро вже за щастя, кажуть у закладі. Припускають, причина спаду – коронавірусна пандемія. Що більше захворілих на ковід, то менше донорів крові. У зв'язку з тим, що Дніпропетровський регіон знаходиться в червоній зоні епіднебезпеки по COVID-19, кількість донорів зменшилася на 30%. На даний час у нас склалася несприятлива ситуація по запасу деяких компонентів крові. В онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні щодня щонайменше 10 дітей потребують переливання крові. У середньому це 2 літри дефіцитної рідини на день. У скрутній ситуації Олена Михайленко. Після променевої терапії показники крові її 6-річної доньки впали. Тому переливання крові – єдиний шанс на її життя. Через день нам переливають на протяжении 2 тижнів вже кров і тромбоцити, та где-то 300 грамм, доза йде суточна для ребенка. Донорів знайти непросто. Шукають і лікарі, і батьки, по друзях, по знайомих. Допомагає і циганська пошта, просять усіх. Почасти одного переливання замало. За рік одній дитині може знадобитися з півсотні. Я працюю вже около 15 років, і я не пам'ятаю, чесно, щоб ми отак страдали, і був у мене вибір, цьому дитину переливати, або второму. Тобто, якщо всім треба було переливати, то я не задумувалась, і станція переливання завжди мені відповідала, скільки треба, стільки і беріть. На даний момент ми зіткнулися з катастрофічною ситуацією. Наші запаси практично ісчерпані. Тому ми стоїмо, доктора, перед вибором на сьогодні, кому нужніше. У дефіциті кров усіх груп. Перша позитивна група крові. У нас в області повинно бути більше 220 доз. На даний час у нас набагато менше, але не критично запаси. Цими запасами ми зможемо забезпечити декілька днів пацієнтів, але їх же необхідно постійно поповнювати. Поповнювати запаси, зазначають у банку крові, треба повсякчас. Інакше ситуація може стати критичною. Потреба в донорській крові – це 33 донори на 1000 населення. По Україні в середньому це 11-14. Тобто у нас стабільно лише на третину забезпечена потреба в донорській крові. Вся процедура від моменту, як ти зайшов в реєстратуру і вийшов, займає приблизно півгодинки, а сама донація не більше 5-7 хвилин. Тобто за півгодини є реальний шанс врятувати 3 людей. Донорами можуть стати повнолітні українці без протипоказань. У Дніпрі кров приймають на проспекті Богдана Хмельницького 17 по буднях з 8 до 14. За 3 доби перед процедурою не бажано вживати алкоголь, їсти жирне та смажене. Банк крові, незважаючи на червону зону, працює у звичному режимі. Сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест не потрібні. Із собою паспорт та копія ІНН. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».